дитячий інформаційно-пізнавальний тележурнал «Разом» підготував своїм глядачам порцію корисної та цікавої інформації. Юні кореспонденти розкажуть, як весело відпочити з друзями на свіжому повітрі. На старт! Увага! Поїхали! А вихованці одного з полтавських інтернатів навчать бажаючих азам малювання. Я навчився багато чому. Малювати кольорову розтяжку, портрети, пейзажі, абстракції. Тож канал ви наш вмикайте і програму «Разом» переглядайте. Ми лише тоді чогось варті, коли ми разом.